14-й годині біля центрального причалу збираються люди. Вони чекають на теплохід «Капітан Парій». Плавати ставом разом з дівчиною прийшов тернополянин Олександр. Така гарна, сонячна, тепла погода в місті Тернопіль. Це прогулянка, я так розумію, відновлення в цей непростий час для нас, українців, щоб трошки, як кажуть, розрядити обстановку, відключитися від цього всього. Але, звісно, це складно, постійно думаємо про це. Дуже дякуємо Збройним силам України за те, що ми просинаємося під час цієї ситуації, що мирне небо тут на Тернопільщині і в файному місті Тернопіль. За штурвалом теплохода Мирон Крохмальний. Чоловік розповідає, працює капітаном 7 років. За його словами, цей теплохід курсує на ставі майже 60 років. Після 8 класу я ще хотів попасти на море, ну так не вийшло. Я попав на наш став. Закінчив Київський річковий. На теплоході одночасно може перебувати понад 50 людей, розповідає капітан. За його словами, вартість поїздки для дорослого – 25 гривень. Діти віком від 6 до 12 років платитимуть 10 гривень. 25 гривень – це зараз не гроші. І взагалі, якби, Крохмальний Мирон, капітан, дуже досвідчений якби, капітан. З великим стажем, тому ми цілком задоволені. І взагалі місто Тернопіль дуже комфортне для життя. Курсуватиме теплохід щодня з 12 до 21 години, якщо буде сприятлива погода, розповів радник міського голови Тернополя Антон Марчевський. Воєнний стан триває, можливо, в будь-який момент повітряна тривога, ніхто не знає, коли вона буде, ніхто не знає, скільки вона буде тривати. Але якщо повітряна тривога починається, коли теплохід знаходиться в рейсі, він просто розвертається і повертається на центральний причал. Всі пасажири повинні вийти і піти до найближчого укриття, місця, де можна заховатися. Леся Продоус, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.